антистрес. Кіжий антистрес. Усі тварини, які знаходяться у центрі реабілітації диких тварин, у задовільному стані. Профілактичний огляд та щеплення отримують вчасно, каже ветеринарний лікар Кирило Чумаков. Сьогодні ми провели профілактичний огляд і зробили профілактичні обробки тваринам, які знаходяться в зоокуточку Хмельницького. Стан задовільний. Левенята, 4 левенятка, які народились в цей сезон в львиці нашої, в гарному стані, вгодованість середня. І взагалі стан, от я обійшов всі вольєри, подивився птицю санатропну, подивився всіх тварин, в мене питань немає щодо нагляду за тваринами та годівлі. Зараз Сергій Пальохін займається підготовкою усіх необхідних документів, аби тварини могли виїхати за кордон. Левенят планують передати у заповідник у Австралії чи Південній Африці, де відновлюють популяцію цих тварин. Будемо готувати всі повністю прививки, скажімо так, і документи, щоб їх можна було могли забрати чи в Австралію, чи в Южну Африку. Там є спеціальні питомники, заповідники великі, де встановлюють популяцію даних тварин. Є усна домовленість ще з прошлого потомства, яких ми відправляли, то зараз так само вже я їх повідомив, що є, і от починаємо готуватися. Бо це трошки час займає, десь приблизно до 3-4 місяців, щоб зробити всі необхідні документи. У центрі з'явилися нові мешканці – лемур та лама. Вони мають проблеми зі здоров'ям, але лікар їх вже оглянув і гарантував одужання, зазначає Сергій Пальохін. На прошлому тижні з контактного зоопарку віддали нам лемурчика. В нього теж трошки там зі здоров'ям стали проблеми, не могли, як знали. То от зараз так само лікарі його оглянули, зробили там необхідну, скажімо, вакцинацію і, скажімо, процедури. Так само ви бачили, лікар пробував оглянути, ну от вони сьогодні чи завтра приїдуть, будуть у нас лама, в неї проблема з ножкою. Так само в Білої церкві контактний зоопарк відмовився від неї, цієї тварини, і от вони запропонували, ми її забрали. Ну, звісно, от зараз ми поспілкувалися, лікар оглянув, і в нас дуже великий відсоток, що вона буде тварина жити і добре, і нормально почувати себе. Нагальна проблема, що коштів нам не вистачає. Тобто, от просимо, хто чим може, щоб допомогли нам от в такому плані. Тобто, чи коштами, чи от строїтельним матеріалом, бо тварини багато дуже відмовляються. Люди, і так само є от контактні зоопарки, і треба їм забрати і сажати не в маленькі клеточки, щось таке, а в нормальні, як потребує згідно чинного законодавства. Відвідати зоокуточок можна з 10 до 19.00. Вхід для дітей безкоштовний. За бажанням для тварин можна приносити овочі або фрукти. Враження просто супер. Дуже милий, гарний.